Ще кілька днів тому ці дивовижні пухнастики милували око і жадібно їли корм, який ми приносили. А наша творча група знімала ці кадри в надії, що здичавілих кошенят вдасться прикормити і знайти їм справжню домівку. Тут, де вони народилися, зимувати безперечно було б холодно, тому й стару коробку пенопластову ми прилаштували під киціндім. Та сьогодні, готуючи передачу до ефіру, я знову принесла пухнастій малечі поїсти. На превеликий жаль, вийшло на сніданок лише четверо, разом з дорослими котами. Ще одне, вже не маючи сил дострибнути на цегляний мур, непритомне лежало у траві. Отак, подумала я, одні годують і рятують, а інші труять і знищують. Навіть тоді, коли їм чотирилапі аж ніяк не заважають. Це так, наче помста за свою життєву невдачу, так, наче ці маленькі створіння чомусь завинили перед ними. Сьогодні ми покажемо ще одну сумну історію. Гадаємо, що серед наших телеглядачів байдужих не знайдеться. І ми разом знешкодимо тих, кому, можливо, не вдасться більше труїти, вбивати, катувати безпорадних створінь. Вона живе сама, одинока жінка. Коротше, в неї пенсія тільки одна. І в неї ще є пару котів. Вона їх просто з вулиці підбирає, годує. І вона каже, це в мене одна, єдинственна відрада. Вона живе сама, мешкає. Нікого нема в неї, ні дітей, нікого. І в неї, для неї це котики, для неї це самі найрідніші, самі найдорожчі. От. Я кажу, вони коло мене зігрівають, і вони успокаюють, і лікують, да, дуже її, вона за ними була. Ну, коли це случилася біда, то дійсно в неї ж пенсія, то 1500, як вона каже, і то вона дала 350 гривень останній. І тоді вже я, як кажуть, в мене кредитна та карточка, бо в мене немає, в мене теж пенсія 1000 гривень. І я мусила лікувати ту киску, вона плаче, та бабуся, мені шкода просто її було. Це невозможно було дивитися на цю біду, як та, яка людина могла таке зробити. Це врачі подивились, сказали, що це не собака, це побили її і ножем прорізали живіт. Це було дуже вечором, благодаря матері, ми знайшли номер телефону ветеринарної клиніки, яка знаходиться на проспекті Мира. Вони оперували її 2,5 години. І, ну, получилося так, що не змогли спасти. Подзвонили до нас спочатку люди, кажуть, що спасайте кицьку. Операція тривала протягом 2,5 годин. Були ребра там поломані, в чим складали, як могли. Дирки так само вшивали. Робили все, що змогли. З такими проблемами, як проколота шкіра, це різана, то дуже рідко, але зазвичай з проблемами, ну, захворюємо, то досить часто стикаємося, лікуємо. Жахнулися, тому що рана була досить уже стара, мала запах, там були навіть черв'яки вже завелися. Кіцька, в общем, була в дуже поганому стані. До того всього вона ще була вагітна. Дві дірки було з правої сторони, і зроблено воно було навмисно, тому що якби це була з'їхала машина, роз'їхала або там вдарила машина, то воно би було як змащено, так як ніби зжмакано, як то кажуть. А це просто-напросто хтось взяв і, як сказати, шкіру взяв, відтягнув і просто ножем полоснув. І вийшло дві дірки, дві перфоровані дірки таке. Дві з правої і з лівої сторони кишки виходи, вилізли. А знаєте, таку людину не можна називати людиною. Це навіть тварина, не буде таке робити. Тварина тільки на своїх інстинктах працює, що от захищає територію, наприклад, або там голодна тварина, в нас буде на рахунок інстинктів діяти. А це не людина, це не люд. Це чудовищно, це слів немає. Як так можна обращатися вообще тими животними? І це не перший случай. Перед тим теж там у дворі потравили котів. І домашні потравили, люди теж возмущалися. І я кажу, теж там кицька в положенні була, і вбили, ті котята прямо на глазах помирали там. Не можна було її спасти, бо була розбита голова в неї. А ця кицька теж була в положенні. Це 3 неділі сражалися за її життя, і не вийшло у нас ніяк. У нас то же саме у дворі живе собачка, в неї вона без одної лапки. В неї то же саме обрубали лапку, ми її виходили. Будь ласка, допоможіть знайти того, який знущається над тваринами, який це не люди. Просто, будь ласка, поможіть.